Британець Нік із 9 років захоплювався комп'ютерами та програмуванням. Якось, готуючись до екзаменів, хлопець вирішив створити додаток для більш зручного пошуку інформації. Через рік програма «Парубка» стала кращим додатком App Store, і її купила корпорація Yahoo за 24 мільйони доларів. Його агрегатор зводить будь-яку статтю до кількох речень. Нік став першим школярем, якому компанія запропонувала роботу. А в минулому році юний геній потрапив до списку наймолодших мільйонерів у світі. Корпорація досі формує свою стрічку новин за додатком Ніка, а він продовжує створювати для Yahoo нові програми. Геніальність втрачає сенс, якщо її не реалізувати.